На хабарі піймали керівника одного з навчальних закладів Тернополя. На гарячому, при отримуванні 2000 гривень неправомірної вигоди, правоохоронці піймали керівника однієї з автошкіл Тернополя. Дану неправомірну вигоду він отримав за те, щоб посприяти в отриманні свідоцтва про закінчення закладу з підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації водіїв та успішної здачі іспиту та отримання посвідчення водія УМРЕО. Останній брав гроші у мешканця обласного центру за вирішення питань про начебто проходження курсу на категорію «Д». Перевезення пасажирів автобуса. За словами Олега Дубчака, старшого слідчого відділу розслідувань корупційних та службових злочинів, про такі домовленості їм розповів сам учень автошколи. Він заявив, що 2000 не обійшлося. Кількома днями раніше заніс ще 3000 гривень. Загальна сума мала стати ще й за порукою здачі екзаменів. Піймали хабарника після повного обміну грошей на документи про навчання. На даний час підозрюваному повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 369 значком 2. Санкція даної статті передбачає штраф 850 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на срок від 3 до 5 років із спеціальною конфіскацією. Триває слідство.